До середини екватору доходить літо, а разом з ним приходить свято Петрівського ярмарку. Незважаючи на економічну кризу, організаторам вдалося залучити партнерів з інших міст та розширити географічну локацію. Географія учасників дуже величезна. 567 учасників, 18 областей України. Це Одеська, Донецька, Волинська, Київська, Полтавська, Миколаївська, Херсонська, Рівненська, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська та міста Київ, Кремінчук, Львів, Хмельницький, Тернопіль, Дніпропетровськ, Комсомольськ, Дніпродзержинськ, Жинськ, Коломия, Єнакієво, Івано-Франківськ, Миколаїв, Рівне, Болград, Нікополь, Луцьк. Тобто фактично свято Петрівського ярмарку з кожним роком стає все більш потужним, все більш цікавим, і ми впевнено виходимо на те, щоб стати дійсно всеукраїнським заходом. Цьогоріч організатори ярмарку збільшили кількість торгівельних локацій. Так, у парку Жовтневому 12 липня плануються купальські обряди. Площу філармонії обладнають для фотографування. Майданчик ЗОШ номер 14 стане ігровим центром дозвілля дітей. А шанувальників спорту чекають на стадіоні ДЮСШ номер 1. Локації розміщені як на традиційних місцях, як було це минулого року, також по-новому задіяні певні площі, і виходимо за межі саме центру міста. Площа філармонії вечором з 20-ї години 11-го числа ми пропонуємо як таку станцію для проведення фотографування себе, ну, яка цікава буде локація, запрошуємо також вас і гостей міста. Чекаємо багато зарубіжних колективів. От, і разом з тим, по завершенні гала-концерту «Буковинські зустрічі» 11 числа в літньому театрі для молоді пропонуємо рок-концерт. Багато спортивних заходів. Звичайно, хотілося б, щоб всі знайшли для себе по своїх смаках, по своїх вподобаннях. Окрім цікавої та насиченої програми ярмаркування, міська влада потурбувалась і про порядок та чистоту під час свята. Петрівський ярмарок проходить протягом 2 днів, і це палатки, це певні матеріальні цінності, ну, хоча б, щоб був порядок, тобто ми ж, міська рада заключає угоду з ВДСО по охороні, забезпечені безпеки, охорони, скажімо так, протягом ночі охорони майна, з суботи на неділю. Окреме доручення йде по комунальних службах, які мають забезпечити чистоту і порядок. У нас, скажімо так, я дав доручення про постійне чергування працівників і ЖРЕП, і комунальних підприємств для того, щоб сміття прибиралося постійно під час проведення заходу, а не після того, як всі пішли і місто утонуло в купах сміття. На час святкування Петрівського ярмарку планується мінімальне перекриття вулиць, а саме з 10 до 11 години вулиці Головної та обмежений рух на вулиці Садовій. Міський голова Олексій Каспрук переконаний, що свято вдасться. Єдине, що сподіваємося на погоду, що не буде і не такої спекотної погоди, як зараз, і не буде дощів. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.